У море біля тимчасово окупованого Севастополя впав російський винищувач Су-27. Ринкова вартість літака становить щонайменше 30 мільйонів доларів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Аварія схожа на ураження літака зенітними засобами. За повідомленнями місцевих медіа та так званих московських пропагандистів, пілот катапультувався і, на жаль, вижив, а літак впав у воду за 200 метрів від міста. Варто зазначити, що точна причина падіння літака невідома. Це може бути як дружній вогонь з боку так званих російських засобів протиповітряної оборони, аналогів яких не існує у природі, так і поломка на борту винищувача. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!